Олена Дроботун – директор Центру прогресивної медицини та реабілітації, фізичний терапевт, реабілітолог. Спеціалізується на питаннях реабілітації після захворювань і травм опорно-рухового апарату. Доброго ранку, Олено. Доброго будемо ранку. Зараз говорити про тих, хто вже знає, що таке боліють суглоби, і про тих, хто ще не пізнав таку неприємність для того, щоб якось їх застерегти. Отож, які суглоби у нас найчастіше болять, і чи болять вони в молодому віці? Давайте от із цього поки що розпочнемо. Ну, доброго дня всім. Суглоби дійсно вони можуть боліти у різному віці. А артрози, якщо ми говоримо про них, це більш вікове захворювання, але зараз така відмічається світова тенденція до помолодшення їх, як і всіх інших захворювань. Артрити ж, в принципі, вони можуть зустрічатися навіть у дитячому, у підлітковому віці. Є таке поняття, як ювенільний артрит. Да? Тому, в принципі, вік тут не є головним чинником. А що таке артрит? Артрит – це запальне захворювання суглобів. Воно може бути будь-якої причини, це може бути наслідок травми, це може бути наслідок того, що людина перенесла бактеріальну або вірусну інфекцію. Це може бути ревматоїдний артрит, тоді ми говоримо про такий збій в роботі імунної системи і запуск аутоімунного процесу. Так? Тобто всі запальні захворювання суглобів, вони називаються одним словом артрити. Які симптоми? Як нам з'ясувати, де розпочне боліти, якщо у нас, не дай Боже, артрит? Артрити частіше, вони за статистикою вражають дрібні суглоби. Тому дуже часто це суглоби кисті, це суглоби стопи, але, в принципі, дуже розповсюджені і артрити колінного суглобу, і плечового суглобу. В принципі, тут немає такої чіткої градації, що, наприклад, на коліні артриту бути не може, чи на якомусь іншому суглобі. Звісно, що це біль. Це набряк, це почервоніння суглобу, це неможливість повністю його зігнути, розігнути, це обмеження функції. Це, в принципі, такий от дискомфорт може бути при артритах і підвищення температури, тому що це запальний процес. Звісно, що це буде зміна по лабораторним аналізам крові, якщо їх зробити, ми побачимо там явище також запального процесу. До кого звертатись, до якого лікаря, якщо… Ну, в першу чергу, це повинен подивитися ортопед-травматолог, а далі вже він визначає, якщо це ревматоїдний процес, то, може, до ревматолога треба звернутися. Да? Ну, звісно, якщо людина йде спочатку, то це в поліклініку, зараз до сімейного лікаря, а потім вже сімейний лікар визначає, до кого йти з вузьких спеціалістів. Народні методи. Ми намащуємо, вигріваємо, охороняємо, зберігаємо. Прокоментуйте, чи одразу до лікаря варто? Ну, я, в принципі, не такий сторонник народної медицини. Так? Чому? Тому що всі народні засоби, вони гарні, коли це превентивні засоби, тобто профілактичні. Коли це вже гостра стадія захворювання, то народними засобами там не допоможеш, а можна зробити ще й худше. Да? Гірше, так. Чому? Тому що при артриті, наприклад, коли є активна фаза запального процесу, то вигріванням, дуже розповсюджений метод, ми можемо цей запальний процес лише прискорити і збільшити. А якщо не лікувати артрит, які можуть наслідки потім? Ну, звісно, що він з гострої стадії переходить в хронічну стадію, і потім людина вже дуже часто буде з цим стикатися при будь-якій провокації. Наприклад, теж переохолодження, трохи перемерзли, вже пішло в запальний процес на суглобах. І звісно, що постійні артрити, вони можуть бути провокуючим чинником уже артрозу, дегенеративно-дистрофічної зміни суглобів. Так, ще знаємо ще таке слово, зараз поговоримо про артрозу. Тобто артрити, вони так хвилеподібні, тобто прийшов симптом, вилікували. І може бути ще одна хвиля, правильно? Ну, звісно, як і будь-яке захворювання, воно може бути гострим або може бути хронічним. Якщо це хронічна стадія, то тоді вже це період загострень і період ремісій. Від артритів до артрозів. Яка між ними різниця і що таке артроз? Ну, це трохи інші захворювання. Якщо ми сказали, що артрит – це запальна хвороба, так, то артроз – це дегенеративно-дистрофічна хвороба. Тобто руйнування суглобу, руйнування його структур за рахунок того, що суглоб не отримує нормального живлення. Так? Тобто цей дегенеративно-дистрофічний процес, він починається з руйнування суглобового хряща. От. І він такий коварний тим, що на ранніх стадіях його дуже важко розпізнати, тому що біль як основна ознака артрозу, він з'являється уже пізніше. Перший біль з'являється при перенавантаженнях суглобу і, як правило, у стані спокою він абсолютно проходить дуже швидко, минає. Ну, знов-таки, це може бути і коліно, і спина. Артрози більш вражають уже великі суглоби. Тобто найбільш розповсюджені мішені – це коліний, це тазостегновий суглоб.
суглоб, це плечовий суглоб, і суглоби шийного і поперекового відділів хребта. Угу. Зрозуміло, слухайте, як його вилікувати? Ну, тут проблема в тому, що артроз – це невиліковна хвороба. Так? Вилікувати її неможливо. Її можливо призупинити на певній стадії і запобігти подальшому руйнуванню суглобу. Тому що, якщо ми вже дійшли до 3-4 стадії, то там вже альтернатив лікування небагато, окрім хірургічної, саме заміни суглобу. Це теж вікова хвороба, артроз? Чи так, ні? Артроз – це вікова хвороба. Вона спостерігається більше у віці 60+, але знову ж таки зараз вона молодша і є і в 30, і в 35 років діагностуються артрози, і навіть, в принципі, в 40-45 років можна зустріти пацієнтів, які лягають на ендопротезування. Що до цього призводить? Багато факторів. Перший фактор – це перенавантаження або, навпаки, недостатність фізичного навантаження. Так? Тобто артрози, вони вражають тих людей, робота яких пов'язана із підняттям важкостей, це, наприклад, грузчики, важкоатлети, так? Вражають тих людей, які постійно багато знаходяться на ногах, стоять. От. Або, навпаки, тих людей, які постійно знаходяться в сидячому положенні, і суглоб, він не виконує повну функцію, да? Тобто він такий, як закляклий. І плюс, коли ми сидимо, ми вже про це говорили, ми порушуємо кровообіг, да? Нижніх кінцівок, ми викликаємо застійні явища, ми порушуємо трофіку суглобів. І ще одне, от якщо ми робимо ось такі рухи, у нас все тріщить. Ось мене, зокрема, на жаль, ви цього не чуєте. Що це означає? Це погано чи добре? І що робити з цим? Ну, в принципі, такі рухи, як ви показали, але, в принципі, робити не треба. Чому? Тому що за прокидування голови та шийного відділу назад не треба. Тобто це що? Це труться суглоби. Да? От. І, в принципі, хрусткіт він показує на те, що зв'язковий апарат він не утримує суглоб уже в такому нормальному конгруентному положенні і йде оце прощолкування, таке крепітація, як воно називається. Ну, це ознака того, що вже може дуже скоро в суглобі піти такі процеси дистрофічні. Не дай Боже. І ще одне запитання, яке обіцяли запитати у вас, відкладення солі. Ось таке дуже часто ми чули, популярне. Що це таке? Ну, це більш народний термін, да? Тому що ніякі солі там не відкладаються. Там дійсно ідуть структурні зміни суглобу. Да? Тобто стирається хрящ, розростаються остеофіти, кісткові такі нарісти, які, в принципі, ми можемо на рентгенограмі побачити, які, в принципі, як солі і кваліфікують. Да? Але, в принципі, з відкладанням солей деякі пацієнти ще там пов'язують з употреблінням, да, в їжу харчової солі, тобто це абсолютно не пов'язано. Да? Тобто це дегенеративно-дистрофічний процес в суглобі, який призводить до зміни його структур. Ну, а відчуває там на комісії якісь шарики, чи як їх називають? Це ні, пов'язане? Шарики – це можуть бути при артриті. Да? Є такі, в принципі, підшкірні, а є такий симптом. Так? Але, знову ж таки, з солями воно це сполучна тканина, да, яка розростається, з солями воно не пов'язано. При артрозах там утворюються остеофіти, кістки, розростання. А ще народі кажуть, що всі хвороби від нервів. Правда? Ну, до нервів артроз, напевне, не має ніякого відношення. Тут дійсно це хвороба способу життя, да? Це хвороба активності людини, тому що вона повинна бути у нас присутня, але, наприклад, якщо ми говоримо про артрози колінних суглобів та зостегнових суглобів, такий розповсюджений, дуже популярний вид оздоровчого спорту, як біг, тут протипоказаний, да? То треба сідати на велосипед і їздити для того, щоб функціонально розробляти ці суглоби. Знову ж таки, стояти на ногах тривалий час протипоказано. Обов'язково повинен бути... Якщо вже така робота? От, я знаю знайомих, які просто 12 годин стоять на ногах. Ну, тоді це люди, які розуміють, що вони у групі ризику, особливо ще коли є надмірна вага, це також дуже такий провокативний фактор, який може спричинити розвиток артрозу. То це повинні бути якісь зміни положення, да? Це повинні бути комплекси зарядки буквально по 5-10 хвилин для того, щоб активізувати кровообіг у суглобі, для того, щоб забезпечити якось покращення його живлення. Так, які ви можете ще поради дати? Можливо, якісь є профілактичні фізіотерапевтичні процедури або харчуванні? Це важливо ж, напевно, чи ні? Ну, щодо профілактики, да, то кращою профілактикою тут є дозоване фізичне навантаження. Угу. Да? Тобто, треба
щоранку робити комплекс лікувальної гімнастики, який буде активізувати кровопостачання суглобу, який буде сприяти його функціональній розробці, да, тобто щоб суглоб був функціональний. От, що стосується лікування, то лікування тут залежить від того, на якій стадії ми це виявляємо. Вже говорили, що на ранній стадії людина не звертає увагу на біль, да, а потім, коли вже вона не може стати на суглоб, коли болі не лише після навантаження виникають, а й у стані спокою, вони досить такі виражені, да, вони доставляють багато дискомфорту людині, коли порушується грубо функція суглобу, коли суглоб навіть починає деформуватися, то це вже тоді людина йде до лікаря, але якщо це вже третя-четверта стадія, то дійсно там робиться висновок про ендопротезування. Uh-huh. От, якщо це друга-третя стадія, то тоді можна, звісно, ще зупинити процес, і повинно це бути і медикаментозне лікування, без нього нікуди. От, фізіотерапевтичне лікування, яке може зменшити долю медикаментозного лікування, дуже добре себе зарекомендували тут такі процедури, як лазеротерапія, як ультразвук, ультрафонофорез, магнітотерапія. І, в принципі, такою панацеєю, да, яка дозволяє іноді навіть не допустити до оперативного лікування, це є ударно-хвильова терапія. Угу, про яку ми будемо говорити, ми запускаємо серію випусків. От перший наш випуск буде присвячений саме цій ударно-хвильовій процедурі для того, щоб себе убезпечити. А щодо харчування? Ще? Щодо харчування, ну, звісно, що треба контролювати масу тіла, да? І треба вживати такі, може, як природні хондропротектори, ті речовини, які будуть сприяти побудові гіалінового хряща, його відновлення у суглобі. Наприклад, дуже гарним хондропротектором є імбир. Да, можна заварювати чай, можна пити імбирну водичку, якщо у вас, звісно, немає проблем із шлунком. Да? Але, знову ж таки, це як профілактична міра. Якщо це вже діагностоване захворювання, то тоді лікар підбере аптечні препарати хондропротекторні. Це можуть бути ще варіанти внутрішньосуглобових ін'єкцій гіалуронової кислоти. О, нічого собі. От, до речі, забула сказати, що з фізіотерапевтичних процедур непогано працює витягнення суглобів. Так? Тобто це також така із нових методик, і вона дозволяє забезпечити збільшення суглобової щілини, щоб суглоб мав змогу рухатися. І в комплексі з ЛФК, в комплексі ще з іншими засобами, в принципі, ми можемо людину позбавити від болю, і ми можемо забезпечити більш-менш повний обсяг функції суглобу. Я вам щиро дякую. Тобто методика є, методи лікування є. Профілактичні поради знаємо, тож давайте себе застерігати від хвороб, ну а якщо вже і будуть у нас симптоми, то вчасно звертатися до лікаря і для того, щоб не було у нас хронічних захворювань. Олена Дроботун, лікарка-реабілітолог, фізичний терапевт, була у нас в гостях.